Близько 400 підприємців, які впродовж 20 років торгували біля центрального ринку, обурені діями міської влади Рівного. Підприємці розповідають, що 22 липня разом з громадськими активістами зустрічалися із міським головою Володимиром Хомко, який пообіцяв їм дозволити торгівлю до лютого 2021 року. А вже через день у ЗМІ спростував свої слова. Він збирає людей, він говорить, ми дадемо з вами компромісне рішення, ми вам дамо доторгувати, ви будете стояти. Люди зібралися, люди вже собі готуються виходити, то він через півдня він передумав. Ну це ж не цирк, це ж я не розумію, що, може це живі люди, може їм теж треба кормити сім'ї, може їм треба щось робити. За словами підприємиці Наталії Онищук, люди обурені пустими обіцянками та бездіяльністю міського голови. Так не робиться. Ми ж люди, ми так само люди. Ми так само хочемо жити, виживати, працювати. А в нас кидають як не з одного краю, то в другий край. Ну то що ж це таке? То це так до людей відношення. Тут уже платить від цього відношення хочеться. Ну бо це неправильно, так не можна. Підприємці кажуть, хочуть, аби міська влада дозволила їм допрацювати на тих місцях, за які вони сплачують податки. Торгові місця пустують, натомість представники влади збираються провести міську комісію ТЕБ та НС та вкотре обговорювати це питання. Ми вам платимо податки з цієї самої землі, що ви кажете, з цього сьогодні ви нас баригами обзиваєте. Ми будемо баригами, ми согласні, баняками будемо. Тільки дайте можливість працювати, щоб я не прийшла жебракувати. Якщо ж вимоги підприємців не розглянуть на наступному засіданні міської комісії з питань ТЕБ та НС, рівняни влаштують безстрокову акцію протесту та почнуть реалізовувати свою продукцію біля стін міської ради.